Україна і Росія знову домовляються про мир, цього разу в Берліні, у так званому нормандському форматі за посередництва Німеччини та Франції на рівні міністрів закордонних справ. Перемови тривають уже четверту годину. Якщо дипломатам вдасться домовитися з чільних питань щодо встановлення миру на Донбасі, то вже далі, за три дні в Астані, можливо, домовляться президенти. От тільки в те, що нинішні переговори будуть вдалими, мало вірять німці. Не знаю, чи буде якийсь прогрес цієї ночі. Не знаю, чи досягнемо ми якоїсь згоди, аби надалі працювати разом. Та знаю, що було помилково не спробувати домовитися ще раз. Петро Порошенко за кілька годин до берлінської зустрічі заявив про готовність піти на поступки, аби навіть надати окупованим територіям Донбасу статус спеціальних економічних зон. Про це він заявив в інтерв'ю французькому телеканалові «Франс-24».